Одеса серйозно міфологізована. Насправді, я думаю, що найбільш, ніж будь-яке місто України. І цьому, якби сприяло, я так думаю, кінематограф, пісні, оця така легенда про місто як якесь надзвичайне, унікальне. І, власне, і ті, хто живуть в Одесі, саме таким чином і розцінюють своє місто і себе. Я хочу тут розповісти про дуже коротко про такі дослідження, які були проведені в Одесі тодішньою соціологічною компанією JFK. Вони і кількісні, і якісні намагалися зрозуміти, от хто такі одесити. Так, хто такі одесити? І завдання було таке: це зрозуміти, хто такі одесити, і отримати відповідь на питання, чого ми хочемо, чого вони хочуть. І це дуже такий був розрив шаблонів, тому що на запитання, хто ви такі, яка Одеса, ми такі волелюбні, Одеса Порто-Франко, ми незалежні, ми там не Україна, не Росія, ми особливі. А на питання, чого ви хочете, звучали абсолютно такі патерналістські відповіді. Ми хочемо гарних доріг, ми хочемо комунальні там тарифи, щоб знизилися, ну, тобто, щоб хтось прийшов і все порішав. І знову ж таки, якби це не про міфи, це про оці настрої, які циркулюють всередині Одеси. І до Одеси завжди і ставилися як до розслабленого міста. В 2014 році ми дуже чітко дали відповідь на питання, Одеса – це Росія чи це Україна. І, як я завжди кажу, не в образу всім іншим, хто виходив на наш Євромайдан, але в 2014 році спрацював абсолютний прагматизм. Тому що Одеса має дуже багато оцього досвіду пересування світом. Тому що одесити їхали в Ізраїль, їхали в Сполучені Штати, одесити працювали на суднах різного роду і продовжують працювати під прапорами інших держав, ну, після розвалу, да, після такого ганебного розвалу нашого чорноморського пароплавства. І одесити мали досвід. І, звісно, що є зв'язки з Росією, були в той час зв'язки з Росією, тому що із нашого аеропорту було по 5 рейсів в день на Москву. І тут люди їздили каву пити і дивитися там якісь прем'єрні спектаклі. Все це якби було. І ми маємо поруч Придністров'я. Абсолютно незрозумілий анклав, чиї паспорта, ну, соромно отримувати. Тому от тоді спрацював прагматизм, в 22-му році спрацював патріотизм, тому що це вже Одесі не треба було визначатися. І Одеса, на превеликий жаль, має багато таких негативних міфів. Це там кримінальна столиця. Притому це абсолютно не комунікується, якби не оприлюднюється всередині Одеси, бо ми себе такими не сприймаємо. Так? Ми скоріше, знаєте, це такий образ Одеса, город ремісленників і торгашей. Тобто тут завжди була така підприємливість на високому рівні. Так? Нам треба було все вирішити, там, заробити грошей, бути такими щирими, дотепними якимось. Але чогось транслюється міф «Кримінальна столиця» отам. І оце, я завжди, мені дуже подобається оцей образ перетворення міфу, коли дуже розхожа ця фраза «Одеса мама, Ростов папа», і раптом почалася війна. Роль Миколаєва в тому, що в обороні, взагалі в такому в бар'єрі, да, що Миколаїв став бар'єром перед Одесою, і це дуже, дуже оцінено одеситами. І з'явилася, коли з'явилася фраза «Одеса – мати, а Миколаїв – тато». Власне, таке перетворення міфів. Ми маємо міф про 2 травня, при тому, що він не артикулюється, по великому рахунку, не артикулюється на широкий загал. Про нас згадують якраз в розрізі 2 травня, перед 2 травням. Тому оця міфологізація Одеси, вона якби існує. Вона існує разом із романтизацією Одеси. І вже коли говорити про, ну, про те, як створюються ці міфи, їх не можна придумати. Їх можна придумати, але ви не можете їх запустити в широкий загал. Тому от дивіться, Одеса мати, Миколаїв тато. На рівні міфу 100% це є наша одеська пісочниця, коли люди організувалися і почали там перші дні практично оцієї великої війни насипати в мішки пісок на нашому пляжі, так, і коли там вже таке ком'юніті було, коли вже там музика була, коли вже починали виступати, і це було дуже важливо, чи була якась реальна необхідність там збирати цей пісок, розумієте? Але з точки зору об'єднувальної, з точки зору, що ми серед своїх, що поруч твої однодумці, це було дуже важливо. На рівні міфа це корпорація монстрів, абсолютно унікальне таке об'єднання. Це, як я називала їх з самого початку, це такі одеські круті жінки з манікюром і на червоних джипах. Бо справді там всі не від ні
безвиходя пішли туди. Це на рівні світоглядному, так? І на рівні одеського міфу ми можемо говорити про тихнарів, це Гена Сульдін, який робить дуже круті штуки для ППО, і є ППО в тому числі. Тобто ми можемо говорити про ці позитивні міфи, які вже з'явилися, і які перебивають серйозно. От це, що Одеса – це там город Ватніків і Сєпарів. Розумієте? Це якби дуже важливо це усвідомлювати і дуже важливо з цим працювати. Тому що міфи, вони народжуються, живуть і вмирають. І якраз від нас залежить, як ми з цим будемо працювати, що ми будемо транслювати на широкий загал, як нас будуть сприймати оточуючи зовнішньо, і як ми самі себе будемо сприймати. А жодних сумнівів немає в тому, що Одеса – це українське місто. Ми перестаємо говорити про таке, перестаємо використовувати таке поняття, як українська Одеса, бо це абсолютний трешняк. Ну, ми не кажемо українська Полтава, так, чомусь. Немає жодного сумніву, Одеса не буде ніяк розвиватися, крім як в Україні. І навіть треба припинити говорити, і це від медіа теж залежить, оці словоформи припинити вживати, що Одеса дасть Україні. Тобто ми можемо говорити на широкий загал, для всіх інших, да? Що Україна дасть Одесі. Бо це наче якийсь знову такий окремий там анклав, який знову любується собою, що ми тут унікальні такі, от там кружиться нас. Розумієте? От я так думаю.